На Харківщині цього року відремонтують 70 медичних закладів. Увагу звернули на ті лікарні, що майже століття простояли без капремонту. В одній із таких, обласному пренатальному центрі, побували наші кореспонденти. Деякі корпуси Харківського обласного перинатального центру зведені 100 років тому. Відтоді жодного ремонту. Тут таке вже було, плитка сипалася, поли були розібрані, було тяжко робити. Не могли соблюдати тепловий ланцюжок, который положено, то есть мама транспортируется вместе с ребенком, определенная температура должна быть в палатах, определенная температура в родильных залах, для недоношенных детей другая температура нужна. Цьогоріч у закладі вже завершують ремонт першого лікувального корпусу. Утеплили ззовні, облаштували всередині. Такий вигляд тепер має палата інтенсивної терапії. Тут займаються акушерською реанімацією. Все нове обладнання, ліжка нові. Тумбочки нові, пеленальні столики нові, ну, стільці нові. Тут апаратура дихальна в нас є. По окончанні ремонту нам департамент охорони здоров'я виділив нові операційні столи, нові операційні лампи, кроваті функціональні нові, також нове постільне більє. А в цій палаті спільного перебування вже перші новонароджені. Двійнята Тимофій і Стефанія разом із мамою та бабусею. Просто ми, знаєте, вони все время на виду, ну, як би, по першому требованню, ми здесь, я допомагаю їй. І їй би, звісно, ну, спочатку було дуже тяжко. Цього року на Харківщині планують відновити більше як 70 лікарень коштом обласного бюджету. Допомагає також Європейський інвестиційний банк у рамках надзвичайної кредитної програми «Відновлення України». Кожного року тут з'являється близько 3000 нових життів. І ремонту комплексного тут не проводилося з моменту вводу в експлуатацію цих будівель. Змінюємо ці підходи. Долучаємо кошти не тільки обласного бюджету, а ще й міжнародних організацій і представників. Цьогоріч було укріплено цю будівлю, повністю зроблено фасад, вхідну групу, замінені мережі, вставлені нові вікна, на енергозберігаючі поміняне світло, а також закуплене нове обладнання і нові меблі. В тому числі не вистачало ще вентиляції і кисню. Ми винайшли фінансування, цього року вже його запланували. Наболілим поділилися співробітники перинатального центру з головою регіону. Валентина Стефанівна просить, щоб у їхній Солоницівці не закривали спорткомплекс. Я просила, щоб хоча б к зимі відкрили хоча б якісь корпуси, щоб діти могли займатися, от, лично мої внуки, ходять на теніс, ребята ходять, внучата, на боротьбу. Вони хочуть займатися, а приміщення, кажуть, не буде отоплювати. Людей непокоять погані дороги. Десь немає світла, десь шкільного автобуса. Усім, хто звернувся, пообіцяли допомогти. Артем Антоненко, Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків.